Отже, зараз ми з вами поговоримо про програму Європейського Союзу «Креативна Європа». Я розповім загальні речі про програму, аби було уявлені, і ми поговоримо, я разом зі своїм колегою Ярославом, ми розкажемо вам про ті конкурси і їх умови, які є, за нашим переконанням, нашим поглядом, переконанням, найбільш релевантним, власне, для вас, для представників перформативного сектору. Отже, зміст сьогоднішньої презентації від «Креативної Європи» буде те, що я сказав, що таке програма «Креативна Європа». Ми розповімо про флагманський, найбільш важливий і найбільш адаптивний до різноманітних проєктів, різноманітних пропозицій, конкурс «Європейські проєкти співпраці». Також ми розповімо про конкурс «Perform Europe», який є специфічним для перформативного сектору. І розповімо також про програму мобільності «Culture Moves Europe», яка складається там з двох напрямків. Це програма індивідуальної мобільності та резиденції. І це є тим, що, напевно, дуже цікаво буде всім через те, що це, скажімо, програма, де процес подачі заявок є найпростішим, і вона передбачає, власне, індивідуальну мобільність. І це для окремих митців, не організацій. Одразу звертаю вашу увагу, що дуже багато інформації про програму і про конкурси програми «Креативна Європа» ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Там багато цікавих відео. Все, до речі, що сьогодні тут відбуватиметься, також за кілька тижнів приблизно, коли ми змонтуємо все, потрапить на цей YouTube-канал. І тим з ваших колег, хто сьогодні не потрапив за тих чи інших обставин на наш захід, ви зможете дати відповідне посилання чи просто порадити піти на канал, і вони зможуть також віртуально взяти участь у всіх дискусіях та презентаціях, які сьогодні матимуть місце. Отже, головні речі, головна інформація центральна про те, чим є програма «Креативна Європа». Це є найбільша програма в Європейському Союзі та Європі загалом для підтримки культурного та креативного секторів. Вона працює станом на зараз в 41 країні. Останньою долучилася Вірменія, і є сподівання, що в 2023-2024 долучиться ще кілька країн. Вони є кандидатами. Бюджет на останню семирічку, на цю семирічку, яка триває з 2021 року по 2027, складає 2,4 мільярда євро. Це на всі конкурси, на всі підпрограми. Можемо сказати, що семирічка 2014-2021, її бюджет був 1,46 мільярда. Таким чином, чому я про це кажу? Про те, що динаміка щодо збільшення фінансування програми є тут очевидною, і найбільш ймовірно, що і наступна семирічка після 2027 року передбачатиме обсяги фінансування грантові підтримки. Програма підтримує такі проєкти та ініціативи. Це культурне різноманіття, реагує на потреби та виклики культурного та креативного секторів і сприяє відновленню культурного та креативного секторів, зміцнює зусиль у напрямку інклюзивності, діджиталізації та екологічності. Ще нещодавно, можливо, і зараз, коли мова йшла про сприяння відновленню культурного та креативного сектору, зокрема, передбачалося, що мова йде про подолання наслідків пандемії COVID-19. Проте сьогоднішня програма є достатньо адаптивною до всіх подій, що відбуваються в Європі, тому події, заручниками яких ми стали в Україні, також були враховані. І для певних конкурсів, по-перше, був спеціальний конкурс для України. І ось я згадував, що грантерами цього спецконкурсу є Фонд ізоляції, громадської організації іншого світу та протопродукції, які сьогодні презентувати від своєї програми. І програма достатньо швидко може адаптуватися під зміни того політичного або ситуаційного ландшафту, які є на європейських теренах. Головними цілями програми є захищати, розвивати та поширювати європейську культурну та мовну різноманітність, а також культурну спадщину. І посилювати конкурентну спроможність та економічний потенціал культурного та креативного секторів, зокрема, аудіовізуальний сектор. Дуже важливими для програми є те,
що ми називаємо наскрізними пріоритетами програми. І це є інклюзивність та різноманітність, гендерний баланс та екологічність, збереження довкілля. Також дуже важливим для розуміння самої концепції програми є розуміння того, що всі, майже без винятку, конкурси передбачають той пріоритет, транскордонного співробітництва. Це дуже важливо розуміти, оскільки апеляція до цих наскрізних пріоритетів в заявках на конкурси програми «Креативна Європа» суттєво збільшує шанси на успішність цих заявок, тому на це ми дійсно звертаємо особливу увагу. Задля логічності та задля зручного адміністрування вся програма поділяється на три підпрограми. Кожна підпрограма – це перелік певних конкурсів. Це підпрограма «Культура», це весь культурний та креативний сектор без аудіовізуального, і обсяги фінансування цієї підпрограми складають 33%. Наступна підпрограма дуже велика – це «Медіа». Це весь аудіовізуальний сектор та кіно, він є найбільшим за обсягом фінансування – 58%. На жаль, Україна, попри те, що є країною-учасницею, звісно, програми «Креативна Європа», останні кілька років не мала можливості брати участі у всіх конкурсах під програми «Медіа» через певну неузгодженість українського законодавства з європейським. Але ось зараз це питання на розгляді через те, що нещодавно, кілька місяців тому, був прийнятий закон про медіа, і зараз наше Міністерство культури працює над тим, аби всі ці конкурси під програми медіа найближчим часом були відкриті для українських заявників, що, я вам можу сказати, бюро програми Європейського Союзу в Україні дуже суттєво може додати роботи. Ну і остання підпрограма – це міжсекторальна співпраця. Там є кілька конкурсів для медіа, це журналістські партнерства та медіаграмотність, та специфічний конкурс, який називається Innovation Labs. Це конкурс для інновацій, для синергії діджитальних технологій, IT та різноманітних видів мистецтв. Тут ви бачите перелік конкурсів програми за підпрограмами. Першим стоїть в підпрограмі «Культура» конкурс «Європейські проекти співпраці», і про нього ми поговоримо окремо. І також ми, бачите, особливо викромили, підкреслили поширення європейських літературних творів через те, що Україна є країною, яка багато бере участь саме в цьому конкурсі поширення українських літературних творів. Це конкурс для видавництв та для перекладацьких спілок, для перекладачів. І участь України є дуже успішною, порівняно відсотково до можливості взагалі участі в цих програмах всіх країн-учасниць. Це конкурси під програми медіа, як бачите, їх чимало. І Україна бере участь у конкурсах «Європейські кінофестивалі», «Розвиток аудиторії та кіноосвіта», «Розвиток талантів та навичок». І бачите, що тут обсяг грантів на один проєкт, він є від 40-50 тисяч до 10-15 мільйонів. І останньою підпрограмою є міжсекторальна співпраця. Як я казав, це кілька конкурсів для медіа, це журналістські партнерства та захист свобод та плюралізму ЗМІ та ось конкурс інноваційної лабораторії. Ну, загалом програма підтримує фактично всі сфери та сектори культури – це архітектура, танець, дизайн, фестивалі, кіно, література, перформативний, звісно, сектор. В принципі, всі, і не лише окремо, а також в їх різноманітних комбінаціях і в їх, і в принципі, програма стимулює різноманітні види взаємодії різних видів мистецтва. Це також важливо розуміти, оскільки, зокрема, і ті представники перформативного сектору, які беруть участь у програмі і мають успіх, це досить часто взаємодія з іншими видами мистецтв. Ви можете
набагато більше інформації про програму знайти на сайті «Креативна Європа в Україні», нашому сайті бюро, посилання ліворуч. Всі учасники отримують всі презентації незабаром після сьогоднішнього заходу, тож ці посилання будуть у вас. Або ви можете слідкувати за анонсами на сайті Єврокомісії, там само є та сама інформація, можливо, навіть інколи більше та ширше, але англійською мовою. Отже, зараз я розповім про достатньо стисло і в загальних термінах, аби було уявлення про конкурс «Європейські проєкти співпраці», оскільки це головний флагманський конкурс під програми «Культура», і він є таким, що найкращим чином демонструє дух і саму сутність програми «Креативна Європа» загалом, через те, що він є найбільш адаптивним, гнучким та таким, що стимулює транскордонне співробітництво та стимулює взаємодію різних секторів культури. Одразу мушу сказати, що мова піде зараз про конкурс 2023 року, який станом на зараз був закритий. Він був закритий 8 чи 9 березня. Мав ще попередньо бути закритий, але через події, що пам'ятаєте, землетруси в Туреччині, за проханням турецької сторони, він був пролонгований на кілька тижнів. Але ми передбачаємо, що конкурс буде відкритим в жовтні-листопаді цього року. І, як правило, він щорічний, цей конкурс, і його умови змінюються не суттєво. Лише якісь косметичні нюанси можуть бути додані або забрані, але загалом умови конкурсу в загальних рисах будуть такі самі, тому розповідь про умови конкурсу, який вже закритий, тут є доречною, і можна всім зацікавленим уявити собі, як це буває, і готуватися вже до того конкурсу, який відкриється, власне, в жовтні. Отже, бюджет цьогорічного, маю на увазі, 2023-го, який закінчився в цьому сенсі конкурсу, був 60 мільйонів євро. Це на всі проєкти, які за конкурсом мали бути передбачені. Передбачалося, що буде підтримано 130 проєктів, і тривалість кожного проєкту була до 48 місяців. До 48 означає, що це рідко менше, ніж 24 місяці, отже це тривала реалізація проєктів, але до 48 місяців, проте якщо заявники можуть пояснити і впевнити, що тривалість реалізації проєкту має бути більшою, як правило, грантодавець піде на зустріч, і це може навіть бути понад 48 місяців. Це важливо розуміти через те, що це тривалі великі конкурси, особливо, якщо це великий бюджет. Це важливо і цікаво, наприклад, через те, що якщо виграє, скажімо, театр у складі консорціуму такий конкурс, це означає, що та проєктна команда, яка залучена до виконання цього конкурсу, вона є задіяною, має фінансування на достатньо таки 4 роки тривалий період. Всі конкурси, всі проєкти цього конкурсу поділяються на маломасштабні, поділялися маломасштабні, середньомасштабні та великомасштабні. Зараз буде зрозуміло, про що мова. І метою конкурсу було посилення міжнародного створення та обігу європейських творів і взаємодії митців, а також підвищення потенціалу європейського культурного та креативного секторів щодо розвитку талантів, впровадження інновацій, створення робочих місць, процвітання та зростання. Опис, тут бачите опис заходів та проєктів, що могли бути профінансовані. Є таких два ключових пріоритети – це інклюзія, різноманіття та гендерний баланс, або ж мінімізація впливу на навколишнє середовище та боротьба з кліматичними змінами. Бачите, під номером один та інше. Це про пріоритетність. І стосовно масштабу проєктів, це дуже важливо зрозуміти, через те, що цей конкурс передбачає малі, середні та великі проєкти, і це залежить, від чого залежить масштаб проєкту? Від кількості організацій, які беруть участь, і відповідно обсяг фінансування є різним. Отже, малі проєкти, обсяг фінансування до 200 тисяч євро, це мінімум 3 організації з 3, і тут я наголошую, з 3 різних країн-учасниць програми «Креативна Європа». І
обсяг співфінансування 80%. Я скажу окремо про те, що таке співфінансування. Достатньо ретельно, бо це також дуже важливо для розуміння. Нещодавно, ось вчора, зателефонувала людина за консультацією, сказала, коли буде, ми подавались на конкурс «Європейські проекти співпраці» цього року, коли будуть результати. Ну, я швидко відкрив інформацію і відповідаю, що результати, схоже, будуть наприкінці липня. І я питаю, а ви подавалися в складі консорціуму, тому що його розмова здалася мені дещо дивною. Сказав, так, ми подавалися в складі консорціуму, у нас було 6 організацій. Я кажу, ну, а які були у вас партнери, цікаво, бо цю інформацію, насправді, оскільки ми не маємо, представники бюро не мають доступу до заявок, ми не читаємо заявки, вони подаються до експертів програми. То мені стало цікаво, я зрозумів, на цьому етапі я можу якусь інформацію цікаву для себе почути, хто ж був партнерами, хто вже подався. Бо зараз ми не маємо цієї статистики. Я кажу, 6 партнерів, а звідки були інші партнери? І він каже, ну всі партнери були з України. Я кажу, ну результати ви отримаєте в липні, але я вважаю дуже малоймовірним, що ви отримуєте позитивний результат. Але в листі буде написано чому. Це, власне, тому, що це треба розуміти, це сприяння транскордонне співробітництво, це надважливо. Отже, середні проєкти до 1 мільйона євро – це 5 організацій з 5 різних країн. Обсяг співфінансування 70%, ну і великі 10 з 10, і там також обсяг співфінансування 60%. Бачите, поступово він зменшується. Вимоги до заявників. Заявники мали обрати мету проєкту, обрати пріоритет, і заявки могли бути тільки консорціями. Очевидно, з консорціуми це об'єднання партнерських організацій, консорціум відповідно міжнародному, що прямо витікає з попередньої інформації, відповідати на скрізним пріоритетам конкурсу, бути спроможними та, головне, довести цю спроможність на етапі подачі заявок, адмініструвати та реалізувати великий міжнародний проєкт. Ну і знання англійської мови завжди є необхідністю при подачі заявок на конкурс «Креативної Європи». Воно є необхідним, аби подати заявку, і буде так само необхідним для звітування по ходу реалізації проєкту. Хто міг подавати заявку? Організації всіх культурних та креативних секторів, тобто вся підпрограма «Культура», винятково юридичні особи та ФОПи, як державної, так і приватної, і, як тут і написано, але й комунальної форми власності. Тут важливо те, що частина з вас представники комунальних підприємств, театри нерідко бувають комунальними підприємствами. І координатор проєкту мав бути офіційно зареєстрованим понад 2 роки та підтвердити свою діяльність також упродовж цього періоду. Фізичні особи не є тими суб'єктами, які можуть бути учасниками у цьому конкурсі, і в більшості конкурсів програми «Креативна Європа» фізичні особи не є учасниками, окрім суперпоодиноких випадків, таких як субгрантинг, про які сьогодні розповідатимуть вам представники і громадської організації «Інші світу», або конкурсу «Culture Moves Europe», який навпаки, якщо це програма індивідуальної мобільності, це ось конкурс винятковий якраз для фізичних осіб, окремих митців. Що є співфінансування, коли я розповідав зараз про малі, середні та великомасштабні проєкти, там було зазначення, що є funding rate англійською, або відсоток співфінансування. Він означає досить просту річ. Що грант, чи буде він лампсам, чи буде він лампсам – це одноразова плата, чи буде він бюджетоорієнтований, тобто обсяг коштів, які вам надаються грант, залежатиме від бюджету проєкту, який подаєте, він буде покривати лише певну частину, певний відсоток з того кошторису проєкту, який передбачений. 70, отже 70, 80, отже 80. Передбачається, що частина коштів буде профінансована, власне, консорціумом, який подає заявку. І тут треба, тут все зрозуміло. Далі, як правило, особливо організації з України питають, як це питання вирішувати. І тут дуже важливо зрозуміти, якщо у вас, я маю на увазі, у вашої організації нема відповідних фінансових спроможностей, якщо у вас там консорціум 10 з 10, мова йде про 400, наприклад, тисяч євро, то часто це питання вирішується вашою взаємодією, комунікацією з партнерами по консорціуму. Через те, що це може бути, наприклад, німецька організація, якщо це конкурс «Європейські проєкти співпраці», можете взаємодіяти з якоюсь німецькою чи польською, чи білоруською. Ні, білоруською не можете, це не програмується. Німецькою чи польською IT-компанією робити якісь
інноваційний культурний продукт, і фінансування цілком буде покладатися згідно вашої угоди на ваших партнерів. Але зараз я це така історія. Інша історія – це коли дійсно у вас є кошти на власний внесок. Також співфінансування може бути покритим за рахунок інших грантів, але не грантів Європейського Союзу. Є варіант, коли це буде профінансовано місцевими бюджетами. Зараз ось тимчасово це не є дуже ймовірним, але теоретично така можливість є. Ще одна із історій, це, до речі, для багатьох не так релевантно і цікаво, для перформативного сектору дуже, це ви продаєте квитки або там інші форми залучення коштів від реалізації вашого культурного продукту, ви можете одразу пропонувати грантодавцю на етапі грантової угоди, що це буде тією частиною співфінансування, яка, власне, передбачена кошторисом проєкту. Для перформативного сектору або для, там, для організації виставок, ну, для перформативного особливо, це є ну, дуже відкритою такою можливістю, яка достатньо очевидна. Ну, звісно, це внески меценатів, спонсорів, але не інвесторів. Що є міжнародні партнери? Це партнери з інших країн-учасниць програми «Креативна Європа». В програмі «Креативна Європа» в конкурсах програми можуть брати участь лише організації з країн-учасниць. Щоправда, добре, їх достатньо багато. Це більше, ніж Європейський Союз. Це більше екумена. Це, як правило, винятково юридичні особи. Міжнародні партнери, з якими ви ведете перемови, вони мають бути зацікавлені в ідеї проєкту і мати спільні з вами інтереси, принаймні зацікавленість реалізації проєкту. Я одразу скажу таку річ, оскільки важливо розуміти, якщо ви створюєте консорціум, наприклад, для того, аби подати заявку на конкурс проєкту європейської співпраці, якщо ви знайшли партнерів, з якими ви підписали там меморандум про співпрацю, про доброчесність, і змогли разом в координації написати гарну грантову заявку, яка виграла конкурс і ви отримали співфінансування, це майже реально 80% справи. Через те, що якщо ви спромоглися разом з партнерами добре комунікувати і взаємодіяти на етапі написання заявки, це майже гарантує, що ви впораєтесь з проєктом через те, що рівень координації вже достатньо високий. І для грантодавця, тобто для експертів програми «Креативна Європа», це ваша спроможність написати гарну грантову заявку є непоганим свідченням, мабуть, навіть і гарантією вашої спроможності реалізації проєкту. Де шукати міжнародних партнерів, якщо у вас немає їх одразу? А як правило, так є, або є неповний склад консорціуму. Це можуть бути рекомендації знайомих організацій, різноманітні профільні заходи, різноманітні нетворкінги, де таких партнерів можна природно знайти. Це наявні мережі платформи, це база підтриманих проєктів «Креативна Європа». Є сайт «Funding and Tender Opportunities». Це сайт, де ви, якщо ви подаватимете про це трохи далі, мій колега пан Ярослав вам розповість, ви обов'язково мусите знати, ви будете їм користуватися для подачі заявок. Так само цей великий портал є інструментом і для пошуку партнерів. Ви можете, і це дуже важливо, якщо ви шукаєте партнерів, ви можете за цим звертатись до нас, до бюро програми в Україні, і в нас є, окрім всіх тих інструментів, які є загальними, є свої специфічні і виняткові інструменти допомоги вам в пошуці партнерів. Також ви можете просто зареєструвавшись на сайті FTOP Funding Tender Opportunities, ви можете залишити свою заявку на пошук партнерів, і якщо проєкт цікавий, висока ймовірність, що ви їх знайдете. Стосовно того, яким чином можна реалізувати сталий міжнародний консорціум, кілька слів я ще сказав, тому я швиденько. Дуже бажано з партнерами, особливо з головними з партнерів, зустрітися наживо для того, щоб обговорити всі деталі. Ретельно обговорити ідею проєкту, розписати інтереси кожної сторони та обов'язки зони відповідальності. Дуже важливо гарно пропрацювати календарний план реалізації, тому що це те, на чому можуть спіткати багато непорозумінь, і непорозуміння призведуть до невдачі. Розписати ризики проєкту – це дуже гарна ідея для взагалі гарного проєктного менеджменту, або навіть ознака
коли розповсюдь ризики гарного проєктного менеджменту, та підписати меморандум про співпрацю, який може допомогти вам, якщо все-таки якісь партнери вас підведуть. І наостанок є цікава статистика успішних проєктів сезону 2022. Це успішні проєкти по конкурсу «Європейські проєкти співпраці». І по конкурсу «Європейські проєкти співпраці» виграло дві українські організатори у якості координатора, та 13 організацій отримали гранти у якості партнерів. Чому ці дані статистики наступні є цікавими? Я на початку сказав, що обсяг 2023 році, обсяг всього фінансування конкурсу був 60 мільйонів і планувалося підтримати 130 проєктів. Так само десь було і в 2022-му. Дуже співмірні цифри. І отже, 15 організацій, які мають успіх, 130, можливо, навіть 120 проєктів, 41 країна. Як бачите, success rate тут, тобто рівень успішності українських організацій, які беруть участь в цьому конкурсі, є достатньо непоганим і високим. Тобто Україна є успішною країною в цьому конкурсі. Так само ось ми навели статистику конкурс «Літературні приклади», де я про це згадував, багато українських видавництв бере участь у конкурсі. Цьогоріч для українських книговидавців були особливі умови в зв'язку з війною. І ось 5 видавництв отримали фінансування у якості координатора міжнародного і одне видавництво у якості партнера. Це про додаткову інформацію, це також конкурс, де Україна зірка на арені. І статистика успішних проєктів сезону 2023, ми не буду розповідати, як випадково її отримали, і одразу скористалися цією інформацією для презентації, бо це цікаво. Ми вже знаємо, що 9 українських організацій подали заявки у якості координатора, тобто головного партнера, координатора консорціума, і 90 у якості партнерів, що є нам дуже приємним.